Супер. Тож всім привіт. Мене звуть Богдан Левченко, і тема сьогоднішньої доповіді це клієнт архітектура і її практичне застосування. І наш план на сьогодні це подивитись на підводні камені і загальні такі проблеми класичного підходу. Ми потім поговоримо, що таке класичний. Познайомитись з новим для нас концептом клієнт архітектура. Порозбиратись трохи з бенефітами, які він нам може дати, якщо правильно його приготувати, і зрозуміти, що нам ці бенефіти будуть коштувати. Не можна вопрос? Так, звичайно. Ну все, я добув якраз вопрос до появления того слайда, связано ли это как-то с последней книгой Боба Мартина. Так. Я вижу, що да, связано. Це якраз дисклеймер такий, що якщо ви знаєте, хто це, і якщо ви читали цю книгу і бачили його доповіді, і читали так само його статті на 8Light, то, ну, мабуть, мало що ви винесете нового з цієї доповіді, бо вона дуже так хеві базується на його роботах. І, власне, він це все придумав, і, ну, якось так. Якщо ви не знаєте, хто це такий, то нічого не розчаровуйтесь, в кінці буде слайд з лінками, де це все можна буде почитати, послухати з оригінального джерела. Якось так. Добре. Згадайте початок вашого якогось нового чудового проєкту. Не такого, який вже розвивався, коли ви до нього доджойнились, а такого, у розвитку якого ви приймали участь з самого його початку. І згадайте, як ви були намотивовані зробити от цього разу, ну, вже точно так, як треба. Щоб і абстракції не текли, і все було покрито юніт-тестами, і каплінг на різні тули був зведений до нуля. І ви постійно тримаєте під рукою якусь книжку по дизайн-паттернах, по solid-принципах статті, і стараєтесь, ну, по максимуму їм слідувати. І ви добре пам'ятаєте, що з попереднього досвіду, як швидко новий, такий свіженький, гарний код переходить в такий клас legacy, який вам не хочеться чіпати вже. Вам взагалі не хочеться мати з ним справу. І, ну, звичайно, час від часу ви мусите йти на якісь компроміси між прагматичним підходом і тим, що написано в книжках. Ви розумієте, що не завжди так може бути гарно, а сроки піджимають і тому подібне. Не так же часто, але вам доведеться йти на ці компроміси. Ви не очікуєте нічого поганого, і тут бум. Внезапно у вас ваша кодова база переросла ось щось таке знову. І ви задаєтесь питанням, як же так? Я ж стільки зусиль потратив, я стільки часу розробляв щось таке гарне і чисте, а воно ось таке. І не переживайте, це всі через це проходять і будуть проходити, напевно. Але коли ми дивимося на цю картинку, ми якось інтуїтивно розуміємо, що щось в якийсь момент пішло не так з архітектурою. Десь був такий поворотний момент, якась серія рішень, яка привела до ось такого от-от. Ми попробуємо ретроспективно подивитись на цей чудовий проект і знайдемо той потрібний момент. Але ще попробуйте, будь ласка, пригадати, як ви відповідали на таке запитання, як коли хтось вас питав про архітектуру вашого поточного проекту, або може, коли ви чули, як когось питають про таку архітектуру. Я дуже часто чув, коли люди починають відповідати у стилі: ну, у нас там є сервлети, у нас є Spring, ну, він поверх там сервісів, а нижче там DAO і Hibernate, ну, і Oracle там десь внизу. І це зовсім не архітектура, це навіть близько не архітектура. Але це показує, перш за все, як людина бачить проєкт, що вона бачить на самому-самому верхньому рівні проєкту. І бачить це просто інструменти. Це те, що мало би бути якимись маленькими дрібними деталями, але воно вилізає на самий-самий верх і воно починає диктувати вашу архітектуру. І тому виходить така от зв'язана, слабо зв'язана
структура. Добре, давайте ще раз подивимось назад в часі, на цей момент, коли ще нічого цього ще не було. І що ми тут бачимо? Взагалі, для чого нам оцей спринт 0? Він часто буває, або ітерація 0, дуже часто буває на проєктах. І ну, в цей момент, зазвичай, все, що у вас є на руках, це якийсь черновик реквайрментів від клієнта і все. І ви дивитесь на нього і вже приблизно собі там щось в голові прикидуєте, що та, отут я використаю такий фреймворк, тут ще щось інше, тут якусь бібліотеку. І в Sprint 0 ви зазвичай сетапите ті всі інструменти. Ви робите якусь початкову структуру для всіх тулів. Може, хто ще рядом з ваш тіммейт робить початковий якийсь дизайн бази. Просто базуючись на тому, що є в тому черновику реквайрментів. Хтось ще заходить на старт Spring.io, благо Spring, він дає нам таку прекрасну можливість зразу накидати швиденьку структуру і докидає інструментів, докидає бібліотек, докидає всього, що на його думку потрібно. І тут, звичайно, всі мають на увазі оцю всю слоявану дизайн. Ні у кого він з голови не тікає, переростає у таку структуру пакеджів, яка дуже звична для всіх, і всі давно звикли з нею працювати. І тут можна задатись просто питанням, як, чого, чому на цьому спринт 0, коли ми так мало знаємо взагалі про доменну область, коли ми так мало знаємо про майбутні рішення, ми приймаємо про майбутній solution, ми приймаємо так багато важливих рішень. Ми привносимо стільки ліп і фреймворків, базуючись практично ні на чому. І це породжує, це вироджує нашу архітектуру. Ми центруємо її навколо цих фреймворків. Ми центруємо її навколо бази, бо база це ж головне, там ж всі наші дані лежать. І ми фокусуємо її постійно на технічних аспектах, як ми бачили у цій структурі пакетів. Завдяки цьому ми втрачаємо інкапсуляцію, ну, частину. Вона і так не дуже сильна в Java, але ми її віддаємо. І просто для того, щоб фреймворку було зручніше там зробити компонент скан чи сконфігурувати XML, чи ще там щось. Ми розмазуємо нашу бізнес-логіку по всіх цих фреймворках, обв'язуємо їх, і вона розповсюджується повсюду і каплиться до тих фреймворків дуже сильно. Концепт чистої архітектури зосереджений в тому, що центр вашого приложення – це не база, це не фреймворки, це юзкейси, специфічні для вашого приложення. Це те, як воно буде використовуватися. Це саме головне. І це має бути на самому початку вашого проєкту. Ви маєте фокусуватися саме на цьому, не на фреймворках, не на лібах, які ви будете використовувати. Це найголовніше. Що нам це дасть? Що нам дасть такий підхід? Ми зараз поговоримо, ще, як цього досягнути, але це просто те, що ми будемо мати в кінці. У нас будуть фреймворки повністю заізольовані, вони будуть завжди під контролем. Ми зможемо без проблем викинути один з них і замінити його на аналог. Ну, відносно без проблем. Звичайно, нам доведеться щось покодити, багато покодити. Але це не буде так боляче, не буде так критично, як коли у нас все закаплено на ті фреймворки і зв'язано з ними. У нас буде persistent ignorance. Якщо хтось знайомий з domain-driven design, там цей принцип дуже, дуже такий, один з ключових. Тобто нам, для нас база даних,
Це не центр Всесвіту, це просто ще один якийсь плагін, який ми можемо використовувати, який ми можемо замінити на щось інше, від якого ми можемо взагалі відмовитись, який ми можемо легко замокати, коли нам це потрібно, і так далі. І один з таких найголовніших моментів – це клієнт-архітектор якраз дозволить відкласти оці критичні рішення про фреймворки. Бо ви, коли ви маєте таку ізоляцію, ви на початкових етапах можете легко підставити якісь тимчасові реалізації, наприклад, того ж самого сториджа або HTTP, які не будуть ідеальні, не будуть гарно працювати під нагрузкою, але вони get the job done, і ви їх зробили, ви сфокусувались далі на ваших use case. Тоді, коли у вас вже буде більше знань про цю предметну область, коли ви будете більше знати про реквайрменти до того ж перформанса, ви вже зможете зробити більш осознаний вибір якогось фреймворку, який повністю вас задовільнить. Або якщо не задовільнить, то ви його викинете і на його місці вставити новий. І ця архітектура кричить. І в якому плані кричить, це вона сама підштовхує вас до правильного способу її використання, до правильного способу дизайну структури, до правильного способу використання тих же ваших компонентів всередині вашої структури. І якщо подивитись на звичайну архітектуру, цей приклад якраз приводить Uncle Bob. І якщо ви глянете просто на блюпринти, взагалі абстрактні якісь отакі, ви, в принципі, можете догадатись, що це щось похоже на церкву або якийсь театр. Ви бачите, що є вхід, ви бачите таку велику центральну область, ви бачите місця для того, щоб люди сиділи. І ви можете зрозуміти, що, ну, що будинок якийсь будувався по цих кресленнях, він був призначений для того, щоб бути церквою. Але коли ми подивимося на нашу структуру пакетів, на ось це, таке звичне нам і приємне, то про що кричить ця структура пакетів, оці креслення? Воно кричить, перш за все, що це, скоріш за все, це Spring. Напевно, Spring MVC, бо є форматор, є інтерсептори, контролери. Ну, не факт, що Spring, але дуже ймовірно, що Spring. Воно кричить про те, що є якийсь persistent, що є Hibernate, є DAO, є Entity. Знову ж таки, може це бути не Hibernate, може там якась інша імплементація, але, ну, напевно, що Hibernate. Він дуже популярний. І він кричить, що є Spring Boot. От навіть IntelliJ намалювали рядом з класом таку іконочку Spring Boot. Це не те, що має кричати ваше положення. Ви не можете кинути оком на цю структуру і сказати, що це приложення робить. Все, що ви можете сказати, це на чому воно побудовано, що це є Spring, і це Spring приложення, це Hibernate приложення. І люди, ну, це люди знають про цю біль і намагаються якось її вирішити, якось порефакторити. І один з таких, ну, підходів це зробити, це структурувати наші компоненти по фічах. Тобто у нас вже не вертикально розділені наші компоненти, а більш горизонтально. Звичайно, є також і вертикальне розділення по цих слоях, але воно вже більш приховане всередині. І кинувши оком на цю структуру, ми, в принципі, можемо сказати, що у нас тут є вже якісь юзери, є якісь ролі, є тенанти, да, є REST, є persistence. Ну окей, ми не будемо до них поки що дивитись. Головне це що ми можемо маніпулювати цими ролями, тенантами, юзерами. Окей. Це вже щось нам каже про це положення. І в той же час такий підхід, він дозволяє нам трошечки заінфорсити інкапсуляцію. Тобто ми можемо, наприклад, всередині кожного з цих пакетів зробити класи імплементації package private. І ми будемо впевнені, що role service ніколи не заінжектить там role service impl, а заінжектить тільки DAO. І так само ми можемо робити навіть
Навіть сервіси або DAO Package Private, якщо ми хочемо обмежити їх використання. Та, звичайно, тепер у нас вже є Java 9, і ми можемо трошки більш гнучко це робити, навіть без такого розділення. Але поки Jigsaw приїде і буде включений по замовчуванню, це, я думаю, пройде ще дуже багато часу. І поки люди приймуть його таким, який він є. Тому це один з таких варіантів. Це не зовсім те, про що не зовсім кінцева точка Clean Architecture, але це хоча б крок до неї. Власне, ось це і є діаграма Clean Architecture. Є багато назв, її інколи називають Onion, інколи називають Hexagonal, вона чуть-чуть по-інакшому тоді діаграмка виглядає, там такий шестикутник, але суть залишається та сама. У нас в центрі лежать entity і слоєм вище use case. Це саме ядро нашого приложення. Dependency, які ми можемо використовувати, рухаються з зовнішнього шару до центрального. І це значить, що з зовнішніх слоїв ми можемо використовувати dependency, як dependency внутрішні слої. Але з внутрішніх ми не можемо використати щось, що лежить на кільці вище. Тобто ми не можемо заінжектити контролер в use case. Ми не можемо заінжектити базу в use case. Ми не можемо заінжектити там HTTP-сесію в use case. Use case – це, власне, місце, де лежить вся наша бізнес-логіка. І entity – це слой трошки нижче. Це, власне, місце, де лежить бізнес-логіка не специфічна для нашого конкретного приложення, але специфічна, можливо, в конкретному домені, можливо, для всієї цієї компанії. Ну, наприклад, у нас є, скажімо, order, і ми знаємо, що в order є order lines і тому подібне. Це лежить в entity. Але в use case-ах уже лежить специфічна для нашого приложення, для цього конкретного приложення логіка, яка вже може маніпулювати тими entity-ми, як вона захоче. Добре, але якщо ми не можемо інжектити, наприклад, базу в нашу логіку, то як нам взагалі писати... Як нам взагалі оперувати нашими даними, як нам їх сторити, як нам їх віддавати по HTTP, якщо HTTP теж на цьому рівні, і що взагалі робити? Тут є багато рішень. Нам дуже сильно допомагає dependency inversion принцип. Але якщо розгорнути оцю архітектуру в такий більш плоский рівень, то стає трошки зрозуміліше, як це працює. Тут єдине, що тут це інтерактор, названий, це насправді use case. Це те ж саме, просто як синонім. По якійсь причині він просто називається трошки інакше. Вся наша логіка лежить в інтеракторі або use case. Він маніпулює entity. І він також може працювати з якимось entity gateway. І entity gateway – це інтерфейс, який дає нам абстракцію над якимось persistent storage. Це не обов'язково може бути якась реляційна база. Це може бути NoSQL база, може бути взагалі файл на диску, може бути in-memory storage. Абсолютно неважливо. З іншої сторони, інтерактор співпрацює з boundary, і в класиці він повинен як наслідувати світ boundary, але тут ви можете, тут можна бути гнучким, тут можна використовувати, наприклад, ті функціональні можливості Java 8, і, скажімо, не робити таке пряме наслідування, а використати якийсь консюмер або шестипутого для взаємодії. І інший момент, що у інтерактора є request model, який подається йому на вхід, і response model, яким він відповідає. Це дуже подібне на те, що ми маємо
у Rest, тільки воно більш таке абстрактне. Просто request і response. Далі. Уже з цими boundary взаємодіють наші контролери. Контролери можуть ними керувати, як їм заманеться. Головне, що контролери передають їм request. Model отримують response. Або, знову ж таки, тут залежить від ситуації, можливо, у вас response отримує presenter. Уже в свою чергу він заповнює ViewModel, власне, те, що ми передаємо у View якийсь тупий кусок даних. Можливо, у нас View взагалі немає, як тут він такий замальований. Можливо, у нас просто торчить якийсь REST інтерфейс і все, і View це якийсь на якомусь UI-фреймворку або тому подібне. І що тут важливо, це оці ще лінії, які розмежовують цю діаграму. Бо фактично вони показують те, де чіткі границі нашого аплікейшена і фреймворків або бібліотек, які ми використовуємо. Ми б, напевно, дуже хотіли, щоб все, що всередині нашого приложення, наша логіка, вона була максимально незмінною. Вона була стійка до будь-яких інших зовнішніх для неї змін, як, наприклад, апдейт того ж Hibernate, або апдейт Spring, або взагалі заміна в Hibernate на якийсь інший persistent provider. Але і щоб вона по максимуму не залежала від них, від цих змін. Тоді, як уже фреймворки наші, вони повинні залежати від того, що лежить всередині цих меж, від нашої application логіки. І це чудово, це так має бути. Я підготував такий проєкт, який демонструє це все на практиці. Тільки тут такий теж маленький дисклеймер, дивіться, тут нам треба, щоб досягати цих всіх бенефітів, нам треба чимось жертвувати. І найбільше таке, що впадає в око, коли ми жертвуємо, це принципом don't repeat yourself. Бо нам просто доводиться робити багато абстракцій. І код, ну, складається таке враження, що код дублюється в багатьох місцях. Воно так і є, але це не так критично, як всі ми звикли читати там в книжках, що це не так error-prone. Просто будьте готові, щоб це не був взрив мозга, бо зараз багато буде, багато-багато класів. Отож, давайте почнемо трошки з більш загальної структури. Щоб більше інфорсити інкапсуляцію, наш рутовий проєкт можна розбити на субмодулі. Тоді ми зможемо контролювати dependency, які кожен з них використовує. І якщо подивитись на саме ядро нашого приложення, це domain, це, власне, де лежать entity. І, скажімо, API плюс implementation – це власне місце, де лежать інтерактори. І якщо подивитись у контракт наших entity, у нас немає взагалі ніяких залежностей ні від чого. Це просто гола Java. Контракт наших інтеракторів – це теж ніяких залежностей, просто гола Java. Контракт уже конкретна імплементація наших інтеракторів, вона трохи залежить у цьому конкретному випадку від таких стандартних більш-менш класів, як inject і transactional, просто для того, щоб можна було використовувати dependency inversion of control container всередині них. Це по класиці такого не мало би бути, але ну, це просто таке прагматичне рішення, воно не сильно впливає. І тут нема конкретної залежності на Spring.
Тобто ми можемо в цьому випадку використовувати як Spring, так і Jules, так і інший контейнер, наприклад, Java і CDI у них, які теж прекрасно вміють працювати з оцим набором анотацій, як named, inject, якщо вони взагалі потрібні, так і з транзакшеном. І так само Spring з ними теж прекрасно працює. Давайте заглянемо у наш домен. Взагалі це приложення, його предметна область це наша конференція, і воно мало би допомагати, наприклад, Жені організовувати якісь івенти. І наші кореневі entity це власне ком'юніті, які у нас є, якась конференція, у якої є, скажімо, ID, у якої є тема, дата івента і ком'юніті, які інволвнуті на цю конференцію. У нас є Factory клас, який, в принципі, не такий, який, в принципі, не такий уж і обов'язковий, але просто для зручного створення конференцій. У нас є Gateway. Це просто контракт, щоб ми мали на що опиратись. І просто Value Object клас для ID. Це все, фактично, про наш домен. У інтеракторах ми можемо вже декларувати наші boundary і наші оці request-response модули, які ми бачили на попередній схемі. І boundary – це якраз такі проміжні об'єкти, якими будуть маніпулювати, скажімо, наші контролери. І воно виглядає у такій не зовсім класичній формі, але взагалі принцип зрозумілий. Ми подаємо щось на вхід і отримуємо якийсь респонс назад. І у будь-якому випадку кожен boundary так побудований. Без виключень. І, власне, ці моделі, які ми передаємо на вхід, це щось на зразок тих DTO, які ми привикли просто для транспорту якихось даних через ті boundary. Ми не можемо маніпулювати напряму ентітями, бо тоді у нас буде таке strong coupling на них. Але ми можемо прокидувати оці DTO. І щоб якось полегшити цю таку біль, ми можемо використовувати якісь мапери або factory, або кодогенерацію. Якщо вам це прийнятно, наприклад, в вашому проєкті, то це окей. Але в цьому кейсі я хотів показати, як не залежати максимум ні від чого. І тому тут просто конструктори і просто такий old school mapping. Ну і відповідно response це те ж саме. Уже конкретна імплементація цих інтеракторів лежить тут. І як вони виглядають? Вони помічені, самі оці інтерактори, вони помічені як анотацію named, що дозволить invasion of control контейнерам, компонент сканом розпізнати, що з них є компонентом. І вже зробити якийсь автовайринг до того ж інтерфейсу. Знову ж таки, це не обов'язковий принцип, це просто в цьому кейсі. Ми могли б обійтись і без них, але тоді б нам довелося згородити щось своє, щось подібне на і оце контейнер, якщо б ми хотіли використати це без нього. І фактично всюди, у кожному з цих інтеракторів логіка дуже така straightforward. Наприклад, якщо ми маємо інтерактор взяти якусь конференцію, то нам прийде ID конференції, по якому ми зможемо витягнути ту конференцію. У нас є якийсь gateway, ми не знаємо, що з ним, може це якийсь Mongo, може це ще щось, але ми просимо у нього по цьому ID знайди нам щось, знайди нам відповідну конференцію, і в респонс ми закидуємо те, що ми знайшли. Ну, звичайно, ми повинні знову ж зробити маппінг, ще один,
ще одне ДТО, але ну, це ціна абстракції. І кожен з цих баундерів, він виглядає приблизно так само. Вони дуже-дуже схожі. Кожен з них може бути дуже легко протестований, бо все, що він приймає, це на вхід щось і віддає на вихід щось. Ми все можемо замокати, як нам хочеться, без ніяких зовнішніх фреймворків, простим же юнітом. Все. Далі. Зайдемо, наприклад, в модуль GPA, який буде нам реалізувати оці gateway як GPA з допомогою GPA-провайдера. Тобто, у нас є всі наші операції, у нас є якісь репозиторії всередині цього модуля. Він помічений, окей, репозиторій анотацією Spring Hub, бо ну, ми і так уже закаплені на Spring Data конкретно в цьому модулі. І ну, нам уже тут не треба якось бавитись з абстракціями. Тут все конкретно. І у нас теж є entity, яка, власне, моделює той storage, де ми будемо сторити нашу інформацію. Також, як завжди, декілька маперів туди-назад. І це все. До речі, зверніть увагу, що всередині кожного з цих модулів більшість класів, інтерфейсів, вони всі package private. Вони не видимі ззовні. Ззовні взагалі видимо тільки те, що має бути видимо, або взагалі нічого. І тоді навіть якщо б ми додали в dependency якийсь напряму оцей модуль, ми все одно не зможемо заімпортити звідти щось, що ми не повинні були могти заімпортити. Ну і шар трошки вище, це наш REST інтерфейс. І тут давайте почнемо з контролера. Тут контролер, який дивиться назовню, він в себе тримає оці boundary, з якими він буде працювати у кожному з тих кейсів. Наприклад, все, що наш цей контролер робить, це він може віддати конференції, всі, які є у нас, отримати конференції і створити якусь нову або заскедюлити якусь конференцію. І це все, чим він маніпулює. Він не знає конкретних імплементацій у цього. Їх знає Spring, але сам контролер не має жодного уявлення, з чим він працює. Візьмемо якусь просту операцію, наприклад, просто повернути всі конференції, які у нас зараз є. Все, що нам потрібно зробити, це попросити boundary, його повернути. Нам не треба йому передати boundary в цьому випадку ніяких параметрів, просто поверни. Але якщо б ми захотіли, наприклад, знайти всі конференції, які там на якусь дату, або всі конференції, назва якоїсь починається з чогось, то ми могли сюди передати ще якийсь list conference model, у якому би ми вказали ці параметри. В даному випадку нам нічого цього не потрібно, нам тільки потрібно забрати result. І як result, ну, щоб забрати result, ми повинні передати туди consumer. І в цьому випадку presenter і є consumer, який у відповідному методі, коли йому дадуть оцю модельку від boundary, він її візьме, він її перемапить у JSON-представлення конференції, яке вже можна буде віддати назовні. Трошечки складніший варіант, це коли ми хочемо витягнути якусь конференцію по ID. І єдине, чим він складніший, це ми просто обгортаємо це ID в наш request model і просимо boundary знайти нам конференцію по цьому ID і забираємо результат з презентера.
І ще трошки складніший варіант це коли ми хочемо створити нову конференцію. У нас вже більше атрибутів. У нас вже є якийсь пейлоад, який ми очікуємо, що нам подадуть на вхід. Тобто не тайпають той топік, вкажуть дату, вкажуть, які ком'юніті будуть. Тоді ми обгорнемо це, що нам натайпили у реквест, який передамо баундері, щоб баундері міг заскедюлити цю конференцію. Він попросить уже в свою чергу entity gateway, або попросить інтерактор зробити це. Інтерактор це зробить, поманіпулює ентітями, і тоді попросить entity gateway засторити це в базу. Після чого він поверне нам ID, який ми засторимо в Atomic Reference. Це, напевно, найбільш така неочевидна річ у цьому контролері, бо ніби здавалося б щось з конкуренції, а воно тут спливає. Це просто шлях, як взяти цю ID з консюмера. Це не варто якось зосереджуватись на цьому. Це не обов'язково має бути так. Ну і як відповідь з цього контролера ми повертаємо. Ми повертаємо response entity, в якому кажемо, що так, 201 статус ми створили. Повертаємо URL на конференцію, яку ми створили, і заодно в хідері сетаємо там той ID, який ми назначили. Ще один момент. Це все ще не працює без чогось, що заспінить цю всю логіку. І в даному випадку це може бути Spring Boot Deployment. Все, що він робить, тут це просто сетає компонент скани. Якщо б ми трошки по-іншому підходили до Structure, то ми б могли тут чуть по-іншому ці компонент скани зробити, або взагалі їх пробити. Але, на мій погляд, так просто чистіше. І це фактично все, що робить тут Spring Boot. Він більше нічого не може робити. Попробуємо його стартувати. І бачимо, що він познаходив з тих сусідніх модулів наші entity, познаходив наші endpoint, позамаплював їх і стартував. Давайте попробуємо їм щось відправити. Наприклад, просто отримаємо всі конференції. У нас пусто. Попробуємо якусь конференцію запушити. Якийсь JavaConf з Java Community. Маємо 201. В хідерах вернувся наш ID. І локейшн у нас є на цей ID. Зробимо якусь ще одну конференцію. Наприклад, для дотнету. І, скажімо, вона буде десь літом. Теж запостимо. Get по них всіх. І ми маємо те, що ми просили. Що тут важливо бачити, що кожен з цих модулів він взаємозаміняємий. Якщо б тут не був Spring Boot deployment, то був би якийсь JE deployment, або Drop Wizard deployment, або я не знаю, все, що вам спаде на думку, deployment. Якщо б тут не був GPA, то був би MongoDB. Він зараз не реалізований, але він дуже легко підключається. Або все, що вам прийде в голову, CassandraDB. У вас кожен з цих слоїв він не буде мати такого критичного імпакту на інші, якщо ви цього самі не хочете. І це такий дуже простий екзампл, але дуже часто тут якраз він такий mind-blowing, що what the fuck, я ж хотів просто запостити якусь entity, а я створив уже 5 модулів, 6 модулів і цілу пачку класів, і
якщо мені на кожну entity доведеться таку пачку городити, то це зовсім не буде швидко. Але ну, тут так, це частково правда, але ну, ми розвиваємо проект швидко тоді, коли він розвивається добре. І в цьому випадку ми можемо протестувати кожен з цих слоїв незалежно одне від одного. В цьому випадку ми можемо їх замінювати. І ну, просто це варто мати на увазі, що така гнучкість має свою ціну. І в цьому випадку найголовніший ну, аспект цієї ціни це абстракції і класи. Їх реально стає багато, і вони дуже швидко ростуть. Ну, власне, так. Негативні сторони цього підходу, що у нас є. Якраз ми спостерігаємо таку дублікацію коду. І маленька людина всередині нас, яка називається Don't Repeat Yourself, просто кричить, коли ми читаємо цей весь код, що це ж можна було все в один клас зліпити. Але ну, варто мати на увазі, що кожен раз, коли ми слухаємо цей Don't Repeat Yourself, ми привносимо якийсь каплінг. Ну, тут в кожному конкретному випадку варто вирішувати для себе, що вам дорожче, чи слухати Don't Repeat Yourself, чи привносити каплінг. Багато слоїв абстракції, ну, від цього просто не втечеш, якщо ми хочемо мати таку гнучкість. І інколи вам... Ну, вам потрібно якісь аргументи, щоб виправдати використання такого підходу. Ну, тобто, якщо у вас є дві entity, які ви просто сторите в базу і витягуєте їх по двох атрибутах, і у вас 3,5 користувача, то ну, якось не дуже є зміст городити такий зоопарк. Ну, не зоопарк, можливо, йти цим підходом. Але з іншого боку, дуже рідко бувають такі моменти, що все, ви знаєте все, як буде до кінця часів. Проекти міняються, реквайрменти міняються, і вам треба бути готовим до цього завжди. Тож, дякую. Чи є в когось якісь питання? Чи всі пережили взрив мозга? Чи мене ще чути? Да, слышно. Все понятно. Единственный маленький вопрос не по теме. А где-то код этот есть, можно будет потом покликать, чтобы не писать самому? Та, звичайно. Я запущу на GitHub и ссылку приатачу до поста в Confluence або на нашому Facebook. Окей, спасибо. Є питання маленьке. Так. Перше, на що я звернув увагу, це те, що у нас є domain модель і є entity, які по суті, ну, якщо не однакові, то дуже схожі. Це призводить до того, що у нас є два мапінги замість одного. З тої DTO-шки до домейну. Ну, я назвав її DTO-шку, я не пам'ятаю, як вона називається. Потім з домейну до entity. Тобто вже два мапінги. Ну і це все було описано в кінці в дроубеках цього approach, що у нас типу duplicated код. Якщо у нас буде з часом зміна якоїсь entity або рефакторинг, чи не виліється це в цій архітектурі в марну трату часу? Марну трату часу того, що ми взагалі пішли цим підходом, так? Так, ну я маю на увазі, наприклад, додається нове поле в entity. Мені треба додати його також в модель і два мапінги також оновити. Так, безумовно, це є той drawback, це такий дублікат коду. Якщо, це предедування, але якщо
Якщо, скажімо, якийсь рефакторинг всередині у цього слоя от entity, ми вирішили, що не так ми ними маніпулюємо, щось по-іншому переписали. Завдяки якраз у цьому відсутності у цього strong coupling і у цьому дублікату мапінгів, це все буде локально для цього інтерактора. Тому що з entity взаємодіє тільки інтерактор і більше ніхто. Ну, напряму з entity, з тими справжніми entity, які є суттю нашої бізнес-логіки. І відповідно ті всі зміни, той рефакторинг буде видимий тільки для інтеракторів. І все, більше ні для кого. Нам можливо, прийдеться, ну, залежить, напевно, від реактору, від рефакторингу, але нам можливо, прийдеться підфіксити ці моделі також. Можливо, навіть boundary, але. Ну, це не будуть якісь такі суперкритичні зміни, від яких там може бути якийсь страшний регрешн або ще щось. Це буде відносно, буде досить легко зробити такі ізольовані зміни. У нас не завдяки цьому підходу ніколи не буде rigidity. Чи я відповів на питання? Так, але все ще я не дуже розумію цю архітектуру. Тобто, чим відрізняється? Ти сказав, що при цій архітектурі дуже легко замінювати там наші модулі один з одним. Так. А в стандартній layered архітектурі, там, де в нас, наприклад, контролер сервіс і домен, у нас же по суті те саме. Тобто, там зав'язка йде по інтерфейсам, і імплементацію ми можемо змінювати, як ми захочемо. Тобто, чи можна на це відповісти швидко, чи це треба поглиблюватись просто в цю архітектуру, там, може, книжку почитати? Швидко, напевно, ні, але це коли ми маємо оцю layered архітектуру, то ми більше ну, ми отримуємо також і їдра в бекі, як оце послаблення інкапсуляції. І коли ми намагаємось втікати від них, ми йдемо, наприклад, в той же domain-driven design, де ми намагаємось покласти всю логіку не в сервіси, а в самі ну, entity і маніпулювати якось ними, ми стикаємось уже з тим, що нас обмежує уже інший фреймворк, нас обмежує Hibernate, і ми би, наприклад, хотіли зробити якісь поля там final або маніпулювати не напряму класами, як entity, а інтерфейсами. Або, наприклад, керувати чимось зсередини entity. І це створює цілий ряд проблем, які якраз. Ну, які не так просто вирішити, або взагалі інколи неможливо. Бо з усіх сторін нас стискають фреймворки. Окей, дякую, Богдан. Дякую за питання. Чи є ще якісь питання? Алло, привет. Привіт. Да, вопрос. А интерактор, он должен знать что-то о том, как хранятся данные? Я так понял, что нет, да? Ні. А допустим, у нас такой кейс, что у нас какая-то банковская система, да, и у нас есть там юзеры, есть у них банковские счета, и нам нужно перевести деньги от одного юзера к другому. И у нас как бы есть, да, entity там user, а entity есть счет, и нам нужно нотифицировать как бы юзера, там сделать сам перевод. Вот, но это вот разные сущности две, да, и как бы и выполнение этого должно происходить внутри одной транзакции. Вот, так как интерактор у нас ничего не должен знать о том, что он выполняется там в реляционной, допустим, базе, и это все должно происходить в одной транзакции, то выходит, нам нужно создать новую entity какую-то именно для этого кейса.
которая будет заботиться, ну, как бы давать представление о том, что у нас есть там такой use case, перевод денег, сертификация юзера, и это как раз будет как бы одной транзакцией, то есть одной entity. Это так делается или как-то иначе? Так, це хороше питання, і якраз так, це так, і задумувалося, щоб це робилось, бо це ще один аспект нашої бізнес-логіки. Якщо така операція має місце бути, то повинна бути окрема сутність для неї, повинен бути хтось, хто responsible за неї. Тому так, це якраз. Тобто, по суті, у нас скільки різних кейсів буде, столько будет различных entity. Так. Угу. Це якраз суть інтерактора. Інтерактор – це фактично це то сам, це синонім до use case. Це воно є. Але це саме головне, що є у нас у нашому приложенні. Тому їх буде багато. Окей, понятно, спасибо. Тобі дякую. Окей, якщо більше нема питань, то всім ще раз дякую за увагу, дякую, що дослухали. І запитання.